Стадіони замість пустирів, футбольні поля європейського зразка побудували у Магдалинівці та Синельниковому. Їх застелили безпечним покриттям та зробили професійну розмітку. Провели і футбольні матчі. Хто першим зіграв на новеньких полях, бачила Людмила Литвиненко. Гучні вигуки вболівальниць. У Магдалинівці проходить перший футбольний матч на новому шкільному стадіоні. На полі 11-класник Назар. Хлопець каже, раніше ганяти м'яча доводилося просто на землі. У нас колись була тут стежка посеред поля, люди їздили, горби. Ну, навіть в деяких місцях не було трави. Спочатку не повірили, що нарешті у нас таке поле взагалі появилося. Зараз взагалі космос. Нині на стадіоні штучне покриття та розмітка. Поруч із учнями за м'яч борються депутати і посадовці. А ще заслужений майстер спорту, зірка радянського футболу Олег Протасов та президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Серце радується, коли бачиш такі поля, коли стадіони відкриваються. Це те, що потрібно нашому футболу, це начало, істоки футболу, є на чому грати. В таких умовах невозможно не стати хорошим футболістом, бо ми чекаємо від тих хлопців, що вони поповнять ряди збірної вже в ближайшее час. Я впевнений, що якраз такі поля повинні бути сьогодні в кожному районі, в кожному селі, в місті, для того, щоб круглогодично, вне зависимости от погоды, дождь, не дождь, ребята выходили и вообще все желающие выходили, играли в футбол, занимались спортом, были энергичные, здоровые и успешные. Стадіон європейського зразка відкривають і у Синельниковому. Серед усіх команд тепер тут гратиме і перша дівоча збірна. Раніше поле було з ямами, всі падали. Воно було не дуже удобне і не дуже хотілося йти на тренування. Але зараз з'явилось нове поле, дуже удобно грати. Окрім футбольного поля, на стадіоні трибуни для майже 200 уболівальників. А ще майданчики для гандболу, волейболу та баскетболу. Воркаут-зона і 4 професійні бігові доріжки. Для нас важно, чтобы Днепропетровская область была областью номер один по количеству и качеству спортивной инфраструктуры. Мы хотим, чтобы через 10-15 лет, через 8, любой сборной Украины по любому виду спорта олимпийскому было несколько представителей из Днепропетровской области. Усього на Дніпропетровщині завдяки децентралізації цьогоріч реконструюють 30 пришкільних стадіонів. Незабаром такі відкриють у Межовій, Жовтих Водах та Апостоловому. Людмила Литвиненко, Євген Дрозд. Деталі.